Ми прагнемо досягнути своєї мети. Наша ціль – комета. Ти потрібен команді щодня. Ти маєш знати майбутні кроки. Ти не можеш щоранку запитувати себе, що я буду сьогодні робити. Ти маєш завжди плани на перспективу. Якщо Розетта не прокинеться, це означатиме хрест на нашій місії. Але ми будемо тримати кулаки, щоб перший сигнал таки надійшов на Землю. В день, коли мали розбудити Розетту, усі хотіли побачити успішну активацію зонду. Коли нарешті цей час настав, ти думаєш, добре, тепер починається. І ти просто сидиш і чекаєш. Чекаєш, доки космічний зонд не припинить обертання, прогріється та буде готовим надіслати перший сигнал. Усім доброго дня та ласкаво просимо до головного центру управління польотами. Також вам добре видно годинник зворотнього відліку, який покаже пробудження Розетти. Щоб з космічного зонду до нас прийшов сигнал, який рухається зі швидкістю світла, потрібно 45 хвилин. Це великий успіх для всіх. Зонд відгукнувся. Тепер ми маємо доставити його на комету. Все, що ми хочемо побачити, це чіткий сигнал. Через декілька секунд з'являється чистий сигнал від носія. І, власне кажучи, це усе, що потрібно знати. Ми не знаємо точно, що нас там чекає. За допомогою навігаційної камери ми будемо крок за кроком наближатися до цілі, до комети Чурюмова-Герасименко, щоб надалі вивести зонд на траєкторію, яка зрештою приведе його до комети. Потім вийти на орбіту комети, здійснити її картування, дати їй характеристику. Це дозволить нам підшукати посадковий майданчик і після цього у листопаді 2014 року висадити посадковий модуль «Філе». «Філе» є частиною місії «Розетта», яка дійсно проникне аж до ядра комети і зможе на місці досліджувати автентичний матеріал – пил та лід. Це ми й шукаємо. Комета складатиметься на 50% з аналогічного матеріалу. Ми можемо взяти океанську воду з нашої планети та порівняти її склад з водою, яку ми знайдемо на кометі. Буде вона у формі суцільної криги чи у формі пилоподібних часточок льоду? Ймовірно, ця вода могла потрапити на Землю за допомогою комет. Тому ми й вирішили долетіти до цієї комети, щоб зрозуміти, звідки взялася наша вода. Чи є взагалі якийсь зв'язок із Землею? В рамках даної місії багато у чому ми першопрохідці. Ми сконструювали у Берліні три прилади для цього посадкового модулю. Камера Роліс, розміщена у нижній частині посадкового модулю, зробить 6-7 знімків під час посадки. Прилад Мупус, проникнувши в кометний ґрунт, виміряє його термічні властивості. Ці дані в майбутньому будуть істотно уточнені за допомогою інших приладів, щоб дізнатися, що там за матеріал. Тепер зонд знаходиться на траєкторії польоту комети, але він ще не набрав достатню швидкість, аби наздогнати комету та супроводжувати її. Ми активуємо реактивні сопла, невеличкі ракети, розміщені на борту, та прискорюємо зонд, щоб досягти швидкості комети. Ми надаємо йому прискорення понад 800 метрів на секунду. Це дійсно багато. Ми побачили цю далеку крихітну точку та збагнули. Вона реальна. Більше жодної теорії. Це справжня комета. І ця світлова точка підходить все ближче і ближче. Це не сіра картоплина, якою ми уявляли комету раніше. Це було щось значно цікавіше. По суті, вона складається з двох частин. Подібної подвійної структури ми не очікували, і одразу ж було висловлено необхідність висадки на комету. Yeah.
Модуль Філе не повинен безпомічно знаходитись на спині, наче хрущ. Усі ці проблеми, звичайно, легше вирішити, коли йдеться про кулю, а не утворення з неоднорідною поверхнею. Долинами, каньйонами, скелями, тріщинами і так далі. Це все ж таки ускладнювало умови. Саме тому тут, у центрі управління модулем, ми створили відповідну базову модель поверхні, на якій ми випробували усю послідовність. Це, звичайно, затягувало весь процес, але так мало бути. Ми мали переконатися. В потрібний момент запускається послідовність дій для посадки. Одночасно з цим орбітальний апарат має зайняти певну позицію, так як відбувається відштовхування посадкового модуля від орбітального апарату. Як тільки посадкові опори відчують ґрунт, випускаються два гарпуни, які прикріплюють посадковий модуль до поверхні. Крім того, на опорах є льодоруби, за допомогою яких модуль чіпляється за поверхню, що забезпечує додаткове кріплення. Але певний ризик все одно залишається. Ми використаємо час, щоб вивчити комету. Ми не маємо ні найменшого уявлення про силу притягання комети, про сили, які там дії. Ми маємо її виміряти. Тоді можна зробити навколо неї коло. Ми здійснимо картування комети. Нам потрібна дуже хороша карта, щоб вирішити, де посадити модуль. Усе ми маємо зробити заздалегідь. В іншому випадку про посадку можна забути. Це велике випробування з технічної точки зору. Але ми робимо це заради науки, не заради чогось іншого. Ми прагнемо добитися максимального результату, проаналізувати комету, оскільки це раніше ще ніхто не робив. Для науковців найцікавішим є побачити зміни. Що відбуватиметься з кометою, коли вона наблизиться до Сонця? Ставатиме все активнішою, почне виділяти газ, у неї утвориться хвіст. Отже, на кометі є ділянки поверхні, які повністю мертві, неактивні. Там нічого не відбувається. Але є також деякі місця, де є якийсь рух. На даний момент з ядра комети за секунду випаровується загалом 500 грам води. А при наближенні до Сонця випаровування буде уже 300 кілограм. Що це означатиме для посадкового модулю, якщо він розташується? Якщо цього не знати, то, звичайно, не можна буде гарантувати довге життя модуля. Якщо ми візьмемо курс на активну область, де відбувається значне виділення газу, і матеріал відривається від поверхні, то там буде важко посадити модуль. Після того, як ми врахували різнобічні аспекти, ми прийняли рішення здійснити посадку на майданчику зона G. Ми також підшукали на тілі комети резервний майданчик для посадки – зону С. Ці речі настільки комплексні, що одній людині було б надто важко виконати завдання. Це було б просто неможливо. Тут дійсно потрібно вести дискусію. Це можна реалізувати лише у складі великої команди. Факт, що всі вони приємні люди, з якими приємно спілкуватись, і ці спеціалісти є кращими з кращих. Інколи дійсно важко, але врешті-решт Розетта демонструє, чого можна досягти завдяки міжнародній співпраці. Це просто чудово бути тут, брати участь у цьому проєкті, працювати разом з усіма вченими, хлопцями, які це все зробили. Мати змогу працювати з такими людьми – це просто. Ви можете собі уявити, якими особливими ми почуваємось. Адже ми перші будемо садити цей апарат на комету. Але ви, звичайно ж, розумієте, яка відповідальність на наших плечах. Я скажу, що ми з колегами відшліфували наші стратегії щодо цього проекту роками. Передусім це стосується колег з CNEC та DRL. Ми видозмінювали, акцентували та обговорювали, щоб охопити всі цілі та обмеження щодо посадки. І ось маємо реалізувати. Час настав. Характеризуємо.